не дійшла до роботи кілька сотень метрів. Дерево впало на жінку. Сталося це у столиці. Серед білого дня у Печерському районі потерпілу з травмами доправили до лікарні. Частину вулиці довелось перекрити, аби прибрати дерево. Антон Страшков продовжить. Ранок, центр Києва, Печерськ. Це відео зафільмувала камера спостереження. Люди квапляться на роботу, раптом на тротуар та дорогу падає чимале дерево. МЧС приїхала. Я не знаю, як вони будуть витаскувати відтуда. А це вже перші хвилини після падіння. До Ясеня з одного боку підбігають рятувальники зі спеціальним знаряддям та ношами, з іншого медики. Під стовбуром лежить жінка. За кілька секунд до падіння на відео видно, що вона намагалася відскочити, вочевидь, коли почула тріскотіння, але зреагувати, в який бік утекти, не встигла. Вранці жінка саме прямувала на роботу. Працює бухгалтером у книгарні. Вона знаходиться за сотню метрів від місця події. Я взагалі в шокі, звісно, від цього, тому що я теж треба було мені йти, але я свернула в іншу сторону, не йшла. Після того, як жінку визволяють, її терміново шпиталізують до лікарні, вона при тямі. Пізніше лікарі кажуть, потерпіла зазнала травми хребта і буде необхідна операція. Це недбалість і це некваліфіковане ставлення до своєї роботи. Місцеві жителі, які почули про те, що сталося, і прибігли до дерева подивитись, розповідають, неодноразово дзвонили на гарячу лінію Київської адміністрації, просили обстежити саме цей ясен і спиляти. Впала величезна гілка, і воно завжди було під нахилом над дорогою. А нещодавно під стовбуром з'явилась канава, її викопали, щоб лагодити комунікації, але пошкодили коріння. Місцеві зателефонували до чиновників знову. Вони сказали, що дерево зелене, і вони нібито подали заявку, це ЖЕК наш, на обстеження в Київзеленбуд. Я подзвонила в Київзеленбуд, заявки не було. Тепер, коли ясен впав, комунальники перекрили вулицю, щоб розпиляти стовбур. Між собою майстри ЖЕКу міркують, усе через вік деревини. Не скажу, їм, мабуть, більше років, як мені вже. Вони ще підрили цю канаву, між прочим, і ще зацепили корінь. Ще місяць тому. А не місяць, ще рік. За це дерево говорилося. 3 роки, кажуть ті, хто за ясен відповідає. Ще в 2016-му отримали від жителів перше звернення, а останнє сьогодні вранці, перед тим, як дерево впало. Якби воно не впало, його б обстежили, я думаю, десь протягом 2 тижнів. І в акті фахівці зеленбудівці зазначили, що воно так є аварійне або не аварійне. Життю потерпілої жінки, кажуть лікарі, ніщо не загрожує, але писати заяву через недбалість служб вона відмовилась. Антон Страшко, Лена Гущик, Андрій Сукоренко та Максим Шинкаренко. «Спецкор», 2+2.